17 грудня. Церква у календарях згадує сьогодні святу великомученицю Варвару, а також преподобного Йоанна Дамаскіна. Батько Варвари остерігався, щоб вона нічого не чула про християнську віру. Тому наказав виховувати її окремо від інших, облаштувавши її розкішне помешкання в одній вежі. Та у молодої дівчини не раз приходило на думку, що там, над ясними хмарами, над зоряним небом, має бути інший світ. Коли глянула вона на всю красу природи, на веселі промені сонця, коли почула спів птахів, то не могла прийняти, щоб усе те було ділом бездушних бованів, яких погани боялися і називали їх богами. Вона шукала правди, та не могла її знайти. Вона прагнула до добра, але не знала, де воно. Коли Варварі виповнилося 20 років, то батько задумав видати її заміж. Вона була красива, і багато юнаків бажало взяти її за жінку. Однак діва навіть чути не хотіла про це. Вона сказала батькові, що радше смерть собі зробить, а заміж не піде. Одного разу, було це вже після прийняття святого хрещення, вона пішла на будову нової купелі, яку зводили за наказом її батька. Коли Варвара побачила, що в одній стіні є лише два вікна, вона веліла вибити ще й третє вікно, аби навіть стіна ця нагадувала їй про Пресвяту Трійцю. Святе передання далі оповідає, що на стіні того будинку, яка була викладена муром і мармуром, вона пальцем намалювала хрест, а на підлозі відбився слід її стопи. І ці знаки ніхто і ніколи не міг стерти. Її батько Діоскор, почувши, що вона є християнкою, впав у такий скажений гнів, що вихопив меча і кинувся на дочку. Рідний батько власною рукою вбив свою дитину. Дорогі в Христі, брати і сестри, бачимо такий важкий і жалюгідний приклад батька, який підносить руку на свою дитину і вбиває її за те, що вона християнка. Можливо, і хтось з нас, з батьків, своїх дітей, також не раз допустився цього гріха десь духовно, як не вбити, то поранити іншу людину або свою дитину. Тому сьогодні особливо просимо в Бога цієї ласки, щоб ми були добрими прикладами для своїх дітей і для молодшого покоління.